Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Майже 10 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Тернопільщині. Люди вже отримали препарати за 4 тисячами рецептів. Ці цифри опублікували сьогодні на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. У Тернополі рецепти на доступні ліки виписують тільки в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги. Наші кореспонденти побували в одній із них – на Острозького, 6. У кабінеті сімейного лікаря тернополянка Марія Лиха. Вона прийшла за електронним рецептом вперше. У мене бронхіт був, я прийшла, пролікувалася і зараз прийшла на повторний огляд. І ось мені виписують ще від тиску. Поки пацієнт спілкується із лікарем, медсестра Ірина Концевич виписує рецепт. Пишемо фамілію, ім'я, по батьку пацієнта, номер телефону, дату народження. Знаходиться в базі даних, відкривається. Потім пишемо назву препарата, дозу, кількість і відправляємо. Марія одразу отримує на свій телефон смс-повідомлення. З ним йде брати ліки до аптеки номер 78 у центрі Тернополя. Тут черга. Жінка вирішила не чекати. Каже, шукатиме препарат в інших аптеках. Щоб отримати препарат, Ольга Гатала чекала в черзі годину. Каже, не у всіх аптеках, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», видають ці препарати. Я питалася лікаря, вона дзвонила по аптеках, то казали, біля 6-го магазину. Ну, там черга ще більша і отут. А так я заходила в аптеку «Подорожник», сказали, що не відпускають. Відпускати ліки за електронними рецептами в аптеці номер 78 жителям Тернополя почали з 4 квітня. Відтоді такі черги тут щодня, розповідає завідувач аптеки Ольга Жирука. Каже, вчора за програмою «Доступні ліки» обслужили 300 осіб. Результат пов'язаний з тим, що в місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, або 126-ма. З тих приватних структур, які є зареєстровані на сайті офіційному Національної охорони здоров'я, тобто зареєструватися – це означає обслуговувати. Кожен третій рецепт на доступні ліки в області виписують у Тернополі, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь. На сьогоднішній день, на ранок, майже 3,5 тисячі рецептів виписано, починаючи з 1 квітня. Виписують ці рецепти 120 лікарів, які у нас працюють в 15 амбулаторіях. Є технічна проблема з однієї з амбулаторій, яка пов'язана з центральним компонентом eHealth, некоректно синхронізуються дані, але ми на постійному зв'язку з розробниками програми, і вони обіцяють сьогодні-завтра надати таку можливість представникам цієї амбулаторії виписувати рецепти пацієнтам. Якщо захворювання хронічне і стан пацієнта не зміниться, приходити до поліклініки за кожним рецептом не обов'язково, каже Микола Медвідь. Сімейний лікар може відправляти рецепт дистанційно. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Програма «Доступні ліки» почала діяти в Україні з 2017 року. Вона дає змогу людям безкоштовно або зі знижкою отримувати ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. У списку 258 препаратів, 64 з яких можна отримати безкоштовно. З 1 квітня цього року люди можуть отримати доступні ліки за електронним рецептом. Зробити це можна в будь-якій аптеці, яка уклала договір з Національною службою здоров'я України. Спалах кору сьогодні зафіксували в Тернопільському технічному коледжі. Там захворіли 16 студентів, з них 10 госпіталізували до лікувальних закладів області, повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, у Тернополі також на кір захворіли 2 немовлят, їх заразила мати. Діти зараз знаходяться в реанімаційному відділенні Тернопільської міської лікарні. Їм ще місяця немає, його діти госпіталізовані. Для них послужило джерело зараження – це їхня мама. Технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Полюя захворіло 16 осіб, з них 10 госпіталізовані в стаціонар. Госпіталізовані в різні лікувально-профілактичні заклади області, тому що діти
є не лише з міста Тернополя, а з районів області. В області продовжують реєструватись випадки, поки що ми бачимо ріст. Якщо взяти за останні 3 місяці, маємо ріст в порівнянні з минулим роком в 4,4 рази. Тобто захворюваність на кір зростає. Щоденно реєструємо 20-30 випадків нових кору. Більше про стан немовлят у Тернопільській міській дитячій лікарні нам обіцяли розповісти завтра, тому дивіться про це у завтрашніх випусках новин. За словами Світлани Маціпури, на сьогодні в області є 10 діючих спалахів кору. 3 в Кременецькому районі та в Тернополі, по одному в Збаразькому, Борщівському, Теребовлянському та Тернопільському районах. З початку року зафіксували 30 спалахів. Хворих на кір на Тернопільщині цього року зареєстрували 2118 осіб. Засідання про скасування дозволу на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі відбулося в міськрайонному суді. Тернополянка Юлія Мамчак позивається до Тернопільської міськради, відділу Держархбудконтролю міськради та третьої сторони «Тернопільміськтеплокомуненерго». Це підприємство є замовником будівництва торф'яної котельні. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. На початку розгляду справи головуючий суддя Любомира Сливка надала вступне слово учасникам судового розгляду. У залі також присутні 10 мешканців, прилеглих до торф'яної котельні будинків. Представник позивачки Юлія Мамчак Валерій Муж сказав, робочий проект об'єкта будівництва торф'яної котельні не відповідає вимогам законодавства з питань містобудування. В робочому проєкті, так само, як і в містобудівних умовах та обмеженнях забудови земельної ділянки, не вказано багатоквартирний житловий будинок, який фактично розміщений в межах санітарно-захисної зони об'єкта будівництва. Є загроза розсіювання шкідливих викидів, а якщо цей багатоквартирний житловий будинок не врахований, то відповідно є загроза для здоров'я людей. Зі вступним словом виступили представники відповідача відділу Держархбудконтролю Тернопільської міськради Оксана Зушман, Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха та Тернопільської міськради Віталій Герняк, який сказав, підстави для скасування декларації на будівництво торф'яної котельні відсутні. Враховуючи і долучені до нотаріальної справи документи наявні, відповідно і інформацію, яка надавалася безпосередньо з ДП «Київоблбудінвест» філії «Київоблбуддержекспертизи», вважаємо, що в даному випадку як і сама експертиза присутня, так і відсутні підстави для скасування декларації. Засідання тривало близько 40 хвилин. Суддя Любомира Сливка постановила. Оголошується перерва до 14 годин 30 хвилин 18 квітня 2019 року. Представники сторони відповідача від коментарів відмовились. Адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж сказав. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нам буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. Мешканець прилеглого до торф'яної котельні будинку на вулиці Київська, 5Б, Ігор Десевич, який був на засіданні, розповів. Є дві школи, є 26-27 школи, є три садики, буквально 100 метрів від цієї котельні. Ми живемо 20-50 метрів від котельні. І тому ми всі тут є батьки, і ми хочемо, щоб наші діти були здорові. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Наступний розгляд справи по суті суддя Любомира Сливка призначила на 14 годину 30 хвилин 18 квітня. Юлія Мамчак вперше звернулася до суду з позовною заявою щодо скасування декларації на початок будівництва цієї котельні у грудні 2017 року. Відтоді відбулося 6 підготовчих судових слухань. З першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі громадські активісти вийшли у січні 2016 року. 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного поховали у Коробці Монастирського району. Він загинув на сході 7 квітня. Зустріли тіло бійця вчора. На цих кадрах ви бачите, як біля будинку батьків Ярослава з бійцем прощаються його побратими, жителі селища, учні Коропецького ліцею та рідні. Від будинку похоронна процесія вийшла до місцевого храму. 31-річний Ярослав Чемний, військовослужбовець, учасник Революції Гідності, проживав у Горниках Івано-Франківської області. Родом він із Коробця, навчався у Прикарпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт, повідомила пресофіцер обласного військомату Олена Величанська.
На 17 годину 58 дітей віком від 5 до 18 років взяли участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Фестиваль стартував сьогодні о 10-й годині в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Кастинг триватиме до 18-ї години. Детальніше у сюжеті. Восьмирічний тернополянин Дмитро Гаврилюк прийшов на кастинг з мамою Іриною. Проходить реєстрацію. Участь у кастингу бере вперше. Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Я хотів би якогось злодія або ще щось типу того. Участь у кастингу взяла 16-річна тернополянка Мар'яна Крижанівська. Це чудовий досвід, я хочу себе пробувати в нових ролях. І тим більше я завжди мріяла побувати на якомусь кастингу або знятися в якомусь дуже класному фільмі. Можна якісь драмі, бажано не дуже романтичну героїню, оскільки це я не відчуваю себе природньою в цій ролі, а, наприклад, якогось злодійку. Прослуховує учасників кастинг-директор Одеської кіностудії Наталія Василевська. Розповіла, за якими критеріями відбирає дітей. Людина має бути, в даному випадку, діти мають бути креативними, цікавими, йти на контакт. Взяти участь у кастингу можуть діти віком від 5 до 18 років. Зареєструвалось 50 учасників, повідомила координатор кастингу Наталія Орешчак. Це відкритий кастинг без спеціально виставлених умов, і у ньому може взяти участь будь-яка дитина. Власне, кіностудія, Одеська кіностудія формує базу дітей. І важко сказати, для якого фільму, який типаж дитини підійде. Організовує Всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації, телебачення, кінохвилька, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада і Державне агентство України з питань кіно. Проводять фестиваль з 2017 року, каже співзасновниця Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Дуже хочемо, щоб дітки під час кінохвильки, яка відбуватиметься з 11 по 14 квітня в Тернополі, навчилися і творити мультиплікацію, навчилися знімати свої фільми. Одним словом, стали супер кінотворцями і мультиплікаторами. Це не перший кастинг від Тернопільської кінокомісії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Більше про події дня я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.